Тому з одного боку це ніби нас обмежило тут кількості, а з іншого боку збільшило нашу аудиторію, щоб ми могли досягнути більше людей словом Євангелія. Знаєте, слава Богу за ту обітницю, що він сказав, що зібрання мінімальне двоє або троє може бути достатнім для того, щоб Божа присутність, Його благодать і сила могла проявлятися серед нас. І тому чисто так по-людськи, коли ми дивимося, чим більше людей, здається, мало бути більше Бога. Але слава Богу, що Бог не обмежений кількістю, і Бог не обмежений ні простором, ні часом. І ми можемо за любих умов переживати Його близість і присутність. Як він сказав одного разу самарянці, що кажу тобі, жінко, не на горі цій і не в Єрусалимі, але правдиві поклонники поклоняться Богу, Дусі і Правді на всякому місці. І таких поклонників прагне і шукає Господь. Тому там, де є люди віруючі, там, якби відкритий цей небесний портал, ця доступність Бога в це наше буденне життя стає реальною. Бог починає втручатися в ті ситуації, в ті обставини життя людей, в їхні особисті долі, в їхні серця і думки, там, де вони прикликають ім'я Господнє, на всякому місці. Оскільки в нас сьогодні така стратегічна тема цього зібрання, як подяка і хвала, я рахую її стратегічною і думаю не тільки я, то я буду говорити про це сьогодні. В часі ми також маємо бути дуже чіткими, і тому я буду вже приступати до проповіді. Хочу з вами відкрити Псалом 33, український 33, можливо, в російському 34, хто читає російську Біблію. Це буде другий і третій вірші. Це Псалом Давида. Благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому за всі дивуста моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай веселяться. Благословлятиму Господа, каже Давид, всякого часу. Це перше. Оскільки ми говоримо сьогодні про подяку і хвалу, і називаємо це стратегічною, я би сказав, зброєю церкви, зброєю віруючих, то Давид розумів це як ніхто. В нього не був тільки час, окремо відділення служіння, окремо відділений якийсь час, коли він хвалив Бога. В нього не були певні тільки обставини, в яких він хвалив Бога, і в них тільки він саме хвалив його. Але Давид каже, я благословлятиму Господа кожного часу. І хвала його завжди в устах моїх. Друзі, це те, я би сказав, це те, до чого ми маємо всі прийти. Кожного часу. Це означає, що часи можуть бути кращі, часи можуть бути важкі, часи можуть бути сприятливі для того, що хочеться хвалити Бога. І ми знаємо, як це буває, коли все гарно, коли сонечко усміхається, тобі ласкає, коли обставини сприятливі для тебе, коли твої здійснюються бажання і мрії, коли успіх сприяє тобі, у всьому Господь сприяє тобі, і ти бачиш успіх, і ти бачиш перспективу, і ти насолоджуєшся життям, і, звичайно, природньо для віруючого, та навіть інколи здається для невіруючого, просто бути щасливим і сказати, Боже, вдячний тобі, хвалю тебе, Боже. І тому це природньо, і це добре, що ми в цей час робимо. Але от Давид говорить, хвалитиму Господа всякого часу. Це означає, що не тільки в ті часи, коли сприятливі, але, як мені здається, сказав, можливо, я помиляюсь, точно не пам'ятаю автора, пророк Авакум, коли не встане в загоні овець, і маслина не дасть свого плоду,
Я і тоді буду радіти о Бозі спасі моєму. І тут же трошечки, якби, трішки інша ситуація. Коли ти дивишся в зовнішньому світі, в обставинах нема жодної причини, інколи може бути такі обставини, нема жодної причини, щоб бути радісним, щоб співати і хвалити, і дякувати Богу. Давид, Авакум каже, я і тоді, друзі, і тоді буду продовжувати робити те, що я робив до того. І оце говорить, друзі, оце говорить про те, що людина зрозуміла або пізнала силу хвали, подяки Господеві. Вона зрозуміла стратегічність цієї зброї, наскільки вона сильна в тих часах, в тих обставинах, коли хмари згустилися темні, коли обставини говорять, що все погано або ще гірше буде, саме в той час, коли аргументи і будь-які пояснення неможливо знайти до тої ситуації, яка склалася, коли подивишся на тих, хто поряд тебе, і в них руки опущені, пророк каже, я і тоді буду радіти о Бозі спасі моєму. Я і тоді буду продовжувати дякувати Йому, продовжувати хвалити Його, тому що в тому є великий сенс, друзі. Я вірю, що хвала – це шлях до перемоги. Я вірю, що подяка і хвала – це шлях, як побачити реальну перемогу там, де вона сьогодні і є потреба. І це будь-яка сфера життя. Матеріальна, духовна, душевна, сфера стосунків, сфера фінансів, твоя робота, обставини, в яких ти живеш. Я вірю, друзі, що Бог дав церкві. Це не тільки як те, щоб вона хвалила Його, коли все добре, і переживала Його присутність, але також, коли важкі часи, Він дав їй це як стратегічну зброю, щоб пройти цей час і отримати здобич і перемогу. Я абсолютно впевнений в цьому. І я хотів би сьогодні, друзі, привести приклад один з історії ізраїльського народу. Саме коли Давид каже «всякого часу», я би хотів побачити, показати вам один час, який був дуже несприятливий для хвали, дуже несприятливий для подяки в Ізраїлі. Був важкий час. Знаєте, війна – це завжди важкий час. Війна – це завжди смерті, це завжди біль, це голод, це руїни. Це сирітство, це багато болі, багато сліз, це безвихід, це депресивний стан. І ось що ми читаємо в книзі Хронік, друга книга Хронік, 19 розділ. Вірніше, 20 розділ. Ізраїль був оточений ворожими військами. І ви знаєте, там були написано того часу, коли почали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових, Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди. Ці народи прийшли не просто порозважатися. Ці озброєні воїни, ця армія прийшла не для того, щоб з ними провести приємний час. Вони прийшли їх знищити. Вони прийшли їх убивати, грабувати і так далі. І в Ізраїлі був, Йосафат був тоді царем, і був нелегкий час завжди, коли така ситуація. Знаєте, коли ви живете в мирний час, коли все добре, робота, бізнес, сім'я, дітки, все звично, нормально, ви йдете ввечері відпочити кудись, ви займаєтесь своїми буденними справами, друзі приходять до вас, і ми звикаємо до нормального, і це добре, і правильно до нормального ритму життя. Це правильно, нічого тут нема неправильного. Але бувають дні, знаєте, як Біблія їх називає злими, важкими днями. Дні, коли все міняється в житті. Коли звичний порядок речей стає недоступний,
стаємося, звужуються можливості, звужується оцей комфорт життя. Приходять всякі думки, приходять страхи, приходять загрози, приходить невідомість, перед якою стоять і не знають, чим це все завершиться. І що в такий час зробив цар Ізраїля? По-перше, він почав кликати до того, хто є над тим всім. Він почав молитися до Бога, друзі. Ми повинні зрозуміти, що Бог є господар все ще цієї землі, що він є цар всіх царів, що він дана йому всяка влада на небі і на землі. Ми повинні зрозуміти, що він контролює ситуацію. І що без його волі навіть волосина з нашої голови не впаде. Це сказав Ісус. Ми повинні це собі нагадувати, по-перше, і розуміти, і ми повинні в таких ситуаціях все відкласти і перш від цього прийти до нього на зв'язок. Тому що якщо справді це так і є, тоді в нього є рішення, друзі. І ось яке, і ось що говорить Йосафат. І він сказав, послухайте весь Юдо і мешканці Єрусалиму, це 15-й вірш. Та царю Йосафате. Так говорить до вас Господь, пророк Божий каже. Не бійтеся та не жахайтеся, що Господь відповідає царю. Не бійтеся та не жахайтеся. Перед цією вселенною силою, бо це не ваша війна, друзі, але Божа. Перше, друзі, що я хочу сказати, коли ти не в легких, а в важких обставинах, коли то, що складається навколо, коли воно тебе заставляє переживати страх і різні почуття, знаєш, що Господь хоче тобі сьогодні сказати? Не бійся! І ніякому страху, ні паніці! Чому? Перед цією вселенною силою. Чому? Бо це не твоя особиста війна. Бо це виклик не тобі кинутий, друже. Бо це виклик, який кинутий Богу. І причина, чому тобі не треба жахатися, бо Бог, могутній воїн, буде воювати за тебе. Бог буде розбиратися з твоїми ворогами. Бог буде втручатися в цю ситуацію. Тому причини в тебе по страху немає бути. Амінь. Амінь. Що ми далі читаємо? Завтра зійдете на них, ось вони входять у збіччя Ціцу, і ви їх знайдете на кінці долини, навпроти пустелі Єрумів. Не вам воювати в цьому, поставтесь і станьте, і побачите, що Господнє спасіння з вами, Юдо Єрусалиму. Не бійтесь і не жахайтесь, узавтра виходить перед вами Господь, і Він буде з вами. Розумієте, як це? Безпосередньо не ти торкатися будеш того, а перед тобою буде іти Господь. Написано, я піду перед тобою і зруйную всі ці речі, які стали на тому шляху. Це причина, чому не треба боятися. І ми читаємо, коли вони вийшли навпроти озброєних до зубів армії, сили вселенної, як написано, ізраїльська армія. То Йосафат застосував дивну стратегію, друзі. Він зробив дуже парадоксальну річ на погляд військової, як для військової стратегії, це було дуже дивний підхід. Замість того, щоб в передніх колонах поставити могутніх озброєних до зубів воїнів, які вміють тримати меч і знають, як боротися, він приміняє дивну стратегію. Абсолютно неадекватно, здавалося б, на людський розум до тої ситуації. Що робить Йосафат? Йосафат поставив впереді співаків і левитів. Поставив саме вразливих людей. Абсолютно, які не вміють володіти зброєю. Які не знають, як воювати, які не мають жодного досвіду в війні. Він поставив людей, які будуть співати. Ви уявляєте?
Ви часто бачили, що ви, коли армія йде проти армії, впереді хор співав? Я такого не бачив. Но Бог робить інколи просто такі дивні речі і в дивний спосіб дає нам перемогу. І Господь дає йому цю стратегію в серце. Постав впереді левитів і співаків. Ми говоримо про стратегічну Божу зброю, цю зброю, яка ніколи не буде, як би сказати, яка завжди гарантує перемогу. Це тоді, коли ти не маєш жодних підстав, жодних, що протиставити противнику, коли твої ресурси вичерпані, коли ти виглядаєш маленьким, а то, що йде проти тебе, велике. Хвала і подяка, друзі, це як не хочу це порівняти, це як ядерний взрив в царстві темряви. Розумієте? Він написано з уст дітей і тих, хто суть. Учинив ти хвалу. Для чого? Щоб знищити ворога і месника. От такий спосіб, який Бог саме в таких ситуаціях приміняє або дає мудрість, як пройти цей час і як перемогти. І що ми читаємо? І вони і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величні святості, коли йшли перед озброєними і говорили. Що вони, друзі, говорили? Вони наповнилися ненавистю, вони наповнилися злобою, страхом, говорили які слова? Знаєте, що вони говорили? Вони говорили про те, про істинний стан речей. Вони говорили, якому Богу вони вірять. Вони дякували тому Богу, в якого вони вірять. Дякуйте Господу, от що вони говорили. Бо навіки його милосердя. Вони співали, дякуйте Господу, ще в псалмах є добрий, бо він, бо навіки його милосердя. Вони піднімали велич і милість Божу над всіма тими обставинами. Вони казали, його милосердя навіки, він не залишить нас в цій ситуації. Амінь. Вони проголошували правду про свого Господа. Вони вселяли в серця людей віру і надію, що Бог милосердний дасть їм пройти цей час. Що Бог не відвернеть лиця свого, що Бог своїй милості проявиться для них в тій ситуації. Амінь. А того часу, коли вони почали співати та хвалити, дав Господь за сітку на синів Амонових, Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди, і були вони побиті. Друзі, те, що боїться диявол по-справжньому в нашому житті, те, що він намагається любим способом зупинити, це подяку і хвалу в нашому повсякденному ходженні. Все, що він хоче зробити, це замінити природній стан нас подяки і хвали Господу на незадоволеність, на розчарування, на образи, на все те, що повний той світ. Коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, друзі, люди кричали: «Осанна, благословений, хто гляде в ім'я Господнє». Пам'ятаєте це? І були люди, які не представляли ту групу, яка була хвалила Бога. Були люди, яким це не подобалося. І повірте, це не просто люди, за тим стоїть диявол, якому не подобається подяка і хвала в тому житті. Бо це руйнує його і зупиняє його дію і силу і владу в твоєму житті. Він буде пробувати затулити і сказати: замовкни. Амінь. Він тоді казав: нехай вони замовкнуть. Дияволу дискомфортно, коли ти хвалиш Бога. Він чує повний параліч і повну нейтралізацію своєї сили і впливу.
Тобі навіть не треба з ним розмовляти, тобі достатньо почати хвалити і дякувати Богу, як сила Його і вплив Його нейтралізований в тому житті. Амінь. Бо хвала, друзі, є не тільки засобом подякувати і прославити Бога, але зробить можливість доступної благодаті для нас в цій ситуації. Божа благодать або та Божий потенціал його можливості і здібності стають доступними для нас, коли серце наше і уста наповнені хвалою і подякою поперек всіх проблем. Амінь. Божі ресурси, Божі можливості, Боже втручання стає реальним в нашому житті, коли ми замість того, щоб розбиратися, ображатися, думати про проблеми, говорити про них, боятися, розказувати іншим, ми відкриваємо, може, з болю навіть інколи, зі слізьми, серце своє перед Богом і хвалимо Його, як Давид казав, кожного часу. І непрестанна хвала в моїх устах. Амінь. Коли вони сиділи в в'язниці, Павло і Сила, вони не приїхали туди в в'язницю, повірте. Павло перед тим побачив видіння. Павло перед тим побачив видіння. Він хотів нести Євангеліє людям. Його серце горіло любов'ю до людей і милосердям. Він не міг просто сісти і проводити собі в задоволення час. Він розумів, буде день, коли він буде жити в задоволення, коли Господь прийде. Але зараз час посвятитися йому і зробити це діло, до якого покликаний. Павло не знаходив собі місця, коли він не проповідував. Він туди хотів йти, там, каже, сатана не пускав, там Господь його зупиняв. І він молився, і от він бачить видіння. Він бачить в Македонії, країні, чоловік з Македонії кличе його. Павло, прийди до нас. І Павло зрозумів, що Бог кличе його в Македонію проповідувати Євангеліє в місто Филипи. Він бере з собою силу, друга свого, і вони їдуть в Македонію. Коли вони приїхали в Македонію, там їх не зустріли, знаєте, з таким розкішним прийомом. Вони просто проповідували горстки людей. Зробили невеличке зібрання і проповідували там Слово Боже. І написано, одна жінка ходила кожен день з ними і кричала, ці люди звіщають дорогу спасіння. Павло спочатку не міг розібратися, що це за жінка, але пізніше він духом зрозумів цей дух, який говорив через неї, і він вигнав з неї цього духа. Вона займалася ворожбиством і приносила прибуток для тих певних людей, які її тримали. І що цікаво в тій історії? Оскільки прибуток падає, вони зазнали переслідування і гоніння. Вони були кинуті в в'язницю за те, що вони з неї вигнали цього духа злого. Їх дуже побили перед тим, познущалися. І вони були заковані в кайдани і сиділи в темниці Павло і Сила. Я задам питання. Ми інколи сприймаємо, знаєте, слідування за Богом дуже однобоко. Раз Бог сказав, у мене щодо моїх обставин всього буде добре все. Друзі, далеко не так. На жаль, не завжди буде добре. Деколи може бути саме так, і тебе приймуть гарно, і будуть всі раді твоєму приходу, і ти будеш їхати щасливий, і все буде добре. І так і є. Є і такі ситуації. Но є інколи слідування за Богом куштує чогось. Коштує чогось, друзі. І це коштувало їм того приниження, страждання, яке вони пройшли заради того, друзі, щоб принести Ісуса цим бідним нещасним людям, принести їм вічне життя, принести їм примирення з Богом, принести їм майбутнє. І ось, друзі, вони були побиті і сидять. Можна було би на місці сили сказати, Павло, слухай, ти казав тобі щось, Бог там казав. Ти сказав, що ти бачив якесь видіння, і Бог хоче, щоб ми сюди йшли. Ну і що ми? От тепер ми сидимо побиті, принижені. Мене отут все болить, завтра не знаю, до лікаря треба йти. І що з кінцевої з нашої євангелізації получилося? Цілий пшик. Ми тут в в'язниці. Павло міг сказати, ти знаєш, може я помилився, може дійсно не треба було йти сюди. Не знаємо далі, що буде. Друзі, жодних подібних слів і нарікань, і сумнівів не було. Знаєте, що було? А Павло опівночі разом з Силою молилися і хвалили Господа. Інколи ти не можеш пояснити ту ситуацію,
інформацію, в тебе нема жодного пояснення. Ти не можеш якось це дати якусь оцінку правильну цьому. Ти не знаєш, що відбувається, це не залежало від тебе. Ти не розумієш, що відбувається сьогодні у світі. До чого це все? Оце все, що відбувається в сьогоднішньому реальності. Інколи ми можемо говорити і так думати, і по-різному. Так, бо ми шукаємо відповіді на питання. Ми не розуміємо, чому ми не можемо зібратися церквою, хоча і розуміємо, і не розуміємо. Ми не розуміємо, чому по цілому світу це сьогодні охопило. Ми не знаємо, що буде завтрашній день, чи буде в нас робота, чи люди очитяться на вулицях і не будуть мати роботи, і пошлуться невідомі, непередбачені. Там ми не знаємо цього. І якщо ми не знаємо від того, що ми цілий день сидимо, мозгуємо і мучимося в тому, нічого не вийде. Чому такі обставини склалися, ми інколи не знаємо. Ну, друзі, вам скажу, ніколи і ніколи не помилишся, як хвала буде непрестанно кожного часу в устах твоїх. Якщо в інших речах можеш помилитися, в судженнях, у думанні, що не треба було так робити чи так, може, в чомусь були помилки, ну, може, ти не можеш розібратися і я. Но точно 100%, коли ти приміниш ту Божу стратегічну зброю, ти дасть можливість втручанню Бога в твої обставини. Знаєте, що було? Вони почали співати, молитися і хвалити Бога. Там, в самих недрах цього прокляття, де вони сиділи, вони підняли шторм хвали. Амінь. Вони підняли хвилю хвали. І знаєте, що відбувалося? Як Богу це подобається. Причому Богу подобається, коли ти маєш їсти, пити, вдягнутися, робота, бізнес, і ти хвалиш. Це добре, правильно. Оце взагалі дико було не хвалити. А хоча є люди, які забувають, коли їм добре, вони забувають і Бога хвалити, і таке є. Але як Богу це найкраща муза для нього, коли всі обставини, друзі, коли все йде поперед, коли ти не можеш нічого змінити. Із неба, із землі, там в тих недрах прокляття народжується благословіння і хвала. Знаєте, що відбувається? Богу так добре, що він починає топати з радості ногами. А ось тільки земля під ніжок дів його, починається землетрус. І основи темряви, темниць починають хитатися. І змучені виходять на свободу. І там, де були мраки, приходить світло. Там, де було прокляття, приходить благословіння. Там, де був страх, приходить віра. Амінь. Амінь. І написано, темниця почала хитатися. І думаю, о, це Богу подобається. Я буду далі це робити. І написано, узи поспадали, кайдани з рук. Кайдани, друзі, спадають. Фізичні кайдани не так страшні. Внутрішні кайдани від хвали спадають. Кайдани страху, розчарування, образ, обід, всяких непорозумінь, депресій спадають, друзі. Воно як вулкан піднімається в тобі. І Бог реагує на хвалу. І його сила приходить, і полки чужоземців втікають. Амінь. Тому, друзі, час, в який ми живемо, завершую, буду хвалити Господа всякого часу. І хвала Його непрестанно в устах моїх. Амінь. Думаю, буде доречно помолитися, правда? І думаю, не будемо ми зараз просити. А ми в спокої і в мирі подякуємо і хвалимо Його. Там, де ви є, друзі, вдома ранком проснувшись, там на своїх диванах, де ви сидите, в кріслах, на кухні, де ви чай п'єте. Друзі, це тих обставин, в яких ви знаходитеся. Серед інколи болі, непорозуміння, страху. Прошу, підніміть високо Господа, як прапор перемоги. Хваліть Його поперек всього, поперек того, що вам говорять, поперек страхів, поперек труднощів. Якщо у вас фізичне тіло і у вас температура, в ім'я Ісуса Христа, піднімай хвалу, хвали Його за рани, якими ти оздоровлений. Хвали Його за те, що Він зробив на Голгофському хресті. Хвали Його за те, що Він взяв на себе прокляття. Дякуємо за повну і тотальну перемогу. Господь, ми вдячні тобі.
Ми вдячні тобі за таку велику можливість, за ту стратегічну зброю, яку ти дав церкві твоїм, з уст дітей і тих, що суть учинити хвалу, щоб знищити і затулити уста ворога і месника. Отець, ми дякуємо, що колись Йосафат, він зробив це, Господь, він поставив перед тих, хто хвалили, і він побачив плоди уповання і віри своєї, Господь. Хай люди, де знаходяться, піднімають хвалу, піднімають, Боже, цей вулкан хвали, як там магма горяча піднімається з їхніх сердець, і хай вони хвалять тебе там. Дякують Господу, добрий був він, бо навіки його милосердя. Дякуємо за те, що ти є, що ти був і ти знову прийдеш. Дякуємо за вічне життя, за Святого Духа, якого ти нам дав. Дякуємо за те, що імена наші записані в книзі життя. Дякуємо за те, що, Боже, ми живемо в час прекрасний, тому що це час, коли день Бога приходу зближується. Час, коли ти сказав, коли ви це побачите і почуєте, піднімайте голови ваші, ви простовуйте коліна ваші, бо день визволення вашого наближається. Дякую, Господь, за наші родини, за наші сім'ї, за церкви, які сьогодні через ці обставини вчаться жити в них і служити тобі. Благослови твою церкву і благослови твій народ. Хай хвала буде непрестанно в наших устах. Амінь.